інвестори банку Аркада. 16 жовтня виходимо на наймасштабніший мега-мітинг. В нас намагаються відібрати землю 176 гектарів на Сокирках. Нас штовхають на доплати. Наші вимоги. Офіційне оголошення результатів аудиту. Офіційне призначення нового забудовника. Вимагаємо добудову ЖК «Евріка», «Патріотика» та «Патріотика» на озерах без доплат. 176 гектарів центральних Сокирків наші. 2 роки затримки будівництва, 4 місяці життя в наметах. Ми не згодні чекати ще. Інвестори на межі. Інвестори доведені до відчаю. Інвестори готові до перекриття вулиць та радикальних дій. Добудова без доплат! В об'єднанні наша сила!